Продовжуємо розв'язання справи за позовом Ніколіка Романа Едуардовича до приїзду 100% іноземних інвестицій до України, стягнення зарплати, компенсації інфляції, відсоткування шкоди, яке інше новим судом засідання або відсутні представники передача, поважні причини надання. А можна оголосити її? Окремо? Після неправосудного рішення чи після доправосудного рішення? А можна це не ляпати те, що не треба ляпати? Задавати питання буду я, і після того, як я їх задам, ви на них будете відповідати. Я вас попереджаю, що ви дуже багато справ до розгляду. Я прошу вас стежити, вважати за неї громадянин України. Їй 62 роки, а ви молодша жінка за мене. Я прошу, на мене не прошу.